Привіт всім! З вами Дмитро Кирічок та портал «Музикант Укр». Дмитро Кирічок. Досьє. Концертний звукорежисер от Вінта. Концертний звукорежисер Тартак, Гайдамаки, Ролікс, Фіолет. Постійна співпраця з зірками українського шоу-бізнесу. Басист гуртів Гайдамаки, Фіолет. Басист Віктора Павліка. Композитор, саунд-продюсер. Власник студії Кейрек. Експерт, музикант Укр. Сьогодні в нас в гостях Корній Демидюк, і ми з ним поспілкуємось про укулеле. Корній Демидюк – режисер, актор, диктор. Стаж гри на укулеле – 4 роки. Як лікарняний клоун використовує укулеле в якості музично-терапевтичного інструменту. Модель укулеле Корала UKS-32 являється інструментом типу сопрано. Виконана з дерева, це додає тембру теплоти звучання. Колір коричневий – ідеальний подарунок для шанувальників гітарної музики. Також в комплектації йдуть металеві надійні кілки, які відмінно триматимуть стрій. Кількість струн – 4, кількість ладів – 12. Привіт, Корній! Ласкаво просимо до нас на студію. Сьогодні в нас укулеле від порталу «Музикант Укр». Що можеш сказати про цей інструмент? По-перше, це що таке укулеле? Укулеле – це дуже компактний інструмент, який завжди можна взяти з собою. Гітару, вона дуже приємна, вона дуже велика, а укулеле – вона ще більш приємна, тому що вона така ніжна, бачите, така дуже акуратна. І її можна, ну, навіть без чохла взяти, замотати в куртку собі, кинути в чемодан і поїхати, наприклад, там, у відрядження, в інше якесь місто. З укулеле ви завжди будете популярним, тому що я не бачив людей, яких би дратувало укулеле. Ну, хіба що коли настроюють. Цей інструмент, це теж я його взяв в руки вперше. І можу сказати, що він прекрасно настроюється, буквально за декілька підтяжок, ну, знаєте, коли перший раз настроюєте, струни тянуться, а тут, завдяки оцим прекрасним гітарним кілочкам, буквально декілька разів підтягнув, і все, тримає стрій. Це моделька укулеле від Корали, і моделька, якщо не помиляюся, UKC-32, вона хороша тим, по-перше, що це полікарбонат, по-друге, що це гітарні кілочки, по-третє, ну, як на мене, колір під дерево, відчувається трошки такий пластмасовий призвук. Ну, от. Але насправді для тих, хто хоче навчитися грати на укулелі або просто порадувати своїх близьких, там, свого кавалєра чи свою якусь там панянку, як подарунок, і для початківців цей інструмент, я вважаю, самий оптимальний. Це недорого. Хороші інструменти дуже дорого вартують, але треба чогось починати. Починати з якоїсь такої чистої пластмаси – ні. Але ось цей інструмент якраз така розумна середина. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі була укулеле. Його можна придбати за посиланням в описі до цього відео. Ставимо лайк, робимо репост. До зустрічі!